Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови. І саме цю тему вибрали темою нашої програми. Отже, коли маля чує рідну мову, коли починає говорити, воно вже долучається до безцінних мовних скарбів своїх предків. Дуже складно батькам і викладачам, коли треба навчити дитину читати і писати. Ось тут на допомогу батькам приходять фахівці. І саме таких фахівців ми сьогодні запросили до нашої студії знайомитися. Юлія Сухенко, викладач з рідної мови у школі майбутнього гуртківця, і її колега Дар'я Юхін. І сьогодні у нас така маленька зірочка, так? Давай ми познайомимося. Як тебе звати? Даша. Даша, тобі зручно, Даша? Котик прийшов тебе підтримати, і я сподіваюся, ти всі свої знання сьогодні покажеш. А ще покажеш свою чудову посмішку. Ти вмієш посміхатися? Отже, можеш передати привіт мамі, вона зараз тебе дивиться. А ми починаємо наш експеримент, правда? Отже, розкажіть, будь ласка, в чому перші складності, з якими стикаються батьки у вивченні з дітлахами азів рідної мови? Ну, перше все, в Палаці творчості учнів існує такий гурток – школа майбутнього гуртківця. І на цьому гуртку ми залучаємо діток до вивчення англійської та української мови, навколишнього світу, логіки. Ми їх навчаємо хореографії, образотворчому мистецтві та музиці. Ми цим самим допомагаємо діткам та батькам уникнути проблеми, яка виникає в них під час адаптації до школи. Даринко, ти навчаєшся у такій підготовці до школи, так займаєшся? Так. Вже скільки часу ти займаєшся в гуртку? Я ще не знаю. З вересня місяця. З вересня, так? Вже 2 місяці ти ходиш, вже чомусь навчилися? Чого тебе навчили твої викладачі? А давай, щоб тебе мама почула, говори так голосненько. Ну, які голосні, які приголосні звуки ми стаємо. А голосні знаєш? Ну, поки що не очі. Давай згадаємо, які. Якщо, як взагалі визначити, де голосний, а де приголосний? Голосні що роблять? Співають. А приголосні? Не співають. Давай назвемо голосні, які? А ну давай, це ж голосна, треба голосно говорити. Давай. Як на уроці ми робимо? А, О, У. І з крапкою на голові. Чи то шапка, чи то крапка. Яка літера? І з який звук? І. Тобі важко навчатися? Не дуже. А що тобі подобається на заняттях? Ну. Давай, ти поки подумаєш, а твої викладачі трошечки розкажуть нам, добре, як вони готуються до заняття з дітками. Так. Ми можемо розповісти про те, що до нас на кожен урок приходять якісь гості. І завжди діткам допомагають вивчати новий матеріал. Наприклад, у нас, щоб вивчити голосні та приголосні, у нас є ось такі цікавинки «Три братики» звуковички. У нас три братики позначають ті звуки, які є в їх колекції. Наприклад, у нас є один найстарший брат – це звуковичок, який позначає приголосний, твердий. Є звуковичок, який позначає приголосний м'який. І є ось у нашої Дашунки голосний звуковичок. Він у нас любить співати. Тому дітки наші дуже легко запам'ятовують, який звуковичок, який звук позначає. Ще до нас приходять гості, які допомагають нам вивчати новий матеріал і поринаємо з ними у якісь пригоди. Це такі наші гості, як ось у нас є наш великий-великий друг Буратіно. Його, мабуть, знають всі. Є ще у нас... Давайте Даринку попросимо, щоб вона допомогла. Дашуля, хто це у нас? Батіна. Правильно. А ну, давай згадуємо, хто це до нас приходить такий? Доктор Іполіт. Правильно. А ну? Це хто? Вінні-Пух і Хлюб-Ням. Правильно. А як його звуть? П'яточок. Правильно. А це, пам'ятаєш цього зайчика? У нас була казка про нього. Хто це такий? Зайка. Ой-о. Ай-яй-яй, пам'ятаєш? А що він розказував? У нього була казка. Пам'ятаєш, що він вирощував різні овочі, в назві яких був звук А? Да? Давай згадаємо, який овоч, в назві якого є звук А? Морковка. Правильно, а як українська мова сказати? Морква. Правильно, морква є звук А. Морква вирощував наш зайчик Ая-яйчик.
А знаєте, що? У вас добрі помічники, так? З ними весело навчатися. Так, вони багато завдань приносять до нас. Та щоб краще запам'ятати звуки, в нас є ще така вправа, як «Піймай звук». Дітки наші знаходять дуже легко літерки у словах та склад у слові, або навіть голосно чи приголосно. Давайте ми зараз покажемо вам цю гру разом з нашою Дашулькою. Дашуля, пам'ятаєш нашу гру? Любиш гратися? Так, ну, приготувала що, свої долоньки. І, отже, коли ми чуємо звук, а ми сьогодні будемо, наприклад, звути звук «М». Отже, коли ми чуємо у слові звук «М», ми плескаємо долоньки, ніби ловимо його. А коли звуку ми «М», чук-мовчук, да? Дашуля, пам'ятаєш? Отже, приготувалися. Це складна гра, Даша. Ні, легенько. Отже, слухаємо уважно. Вушка готові? Ручки готові? Тоді ми починаємо. Міла митися не міла. Міла. Молодець. Мило з рук не змила. Молодець, давайте поаплодуємо. Молодець, Дашуля, гарно. Не заплуталася, молодець. Нас буваємо, ще плутаємо їх. Я кажу, зараз я вас буду плутати. І коли потрібно, я не плескаю, наприклад, а коли не потрібно, плескай. Тим самим ця вправа допомагає діткам запам'ятати новий звук, який вони вивчають. Вони вже вушками починають сприймати новий звук. Ну і на уважність також перевірка. Так, так, звичайно, у нас ще є така вправа. Якщо плеснув неправильно, вони вже, я встаю, але продовжую грати. Кажу, звичайно, продовжуйте грати. Да, Дашулька? Добре. Такі вправи можна і вдома виконувати. Вдома обов'язково. Так? Такі ігри. І з друзями своїми, так? Так. Ну що, йдемо далі? Йдемо далі. Вивчивши звук, ми починаємо знайомитися з літерою. Ми демонструємо, як виглядає літера, а потім ми робимо пальчикову розминочку, щоб записати нашу літеру до уявної абетки. Пам'ятаєш, Дашулька? Да. Отже, ми зараз покажемо вам розминочку, яку ми робимо. Пальчикова розминочка, яка допоможе нам записати літеру в уявну абетку. Дашулька, це дуже важлива розминочка, так? Зарядочка для пальчиків. Так. Ну що, поїхали. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик моя мама. Ось цей пальчик моя баба. Ось цей пальчик я. Отака у нас сім'я. Йде білка своїм возом. Каже, що вона каже? Я підвести можу. Кого? Лисичку, сестричку. Горобчика. Синичку. Зайчикову хату показалися зайчика. Ще й ведмедя товсто п'ятого. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. І ми беремо уявні маркери в ручки і пишемо літеру, наприклад, напишемо літеру О. Дашуля, пам'ятаєш літеру О? Давай разом. О! Ми пишемо велику літеру. Якщо вона велика, то і рухи у нас великі. О! І останній раз. О! А тепер маленьку літеру О. Рухи у нас які? Маленькі. Отже. О! О! І останній раз. О! Тим самим дітки запам'ятовують уже оченятами, як виглядає літера О. І тренують свої моторику пальчиків. Здорово. Дуже цікаво, у вас не на урок не схоже, а якісь просто ігри, так? У нас взагалі цілий урок проходить в ігровій формі, не вимушені. Тому що діткам буде цікавіше, якщо воно через гру, вони будуть сприймати матеріал, ніж ми просто будемо їм це доносити, цей матеріал. Які ще тобі ігри подобаються, Даша? Так, треба пригадати, так? А пам'ятаєш, у нас була гра «Я піду у магазин». Ми теж на літеру «Ми» грали в таку гру, можна на будь-яку літеру. Можна і в магазин, і піти на день народження. Ось, наприклад, у нас прикладом є гра «Я піду у магазин». І ще у нас є, окрім помічників, гостей на уроці, в нас ще ось такий є помічник м'ячик. Хто це такий? Як я звуть, пам'ятаєш, Дашулька? М'ячик – це всезнайчик. М'ячик – всезнайчик, він у нас все знає і діток перевіряє. Отже, зараз ми з Дашулею пограємо. Якщо хочете, ми разом із вами пограємо. Звичайно. Гра називається «Я прийшов у магазин і що я можу купити на літеру М». Угу. Отже, Дашуля, ти готова? Що ти прийшла в магазин і що ти купиш на літеру М? Морозиво. Морозиво, умнічка. А ви що можете купити на літеру М в магазині? А я м'ячик. М'ячик, правильно. Дашулька, давай ще згадаємо. Що ми ще можемо купити на літеру М? Ану, табі. Молоко. Молоко, а ще? Манка. А давай ще одне таке гарне якесь слово. А ну давай. Кисіль. Кисіль нам підходить? Кисіль підходить? Не підходить, не правильно, підходить. Тому що немає літери М. А починайте, що ще у нас на літеру М? Дуже любить ведмідь.
мед. Правильно, умнічка. Ось так ми граємо, і дітки вже активізують свої знання, і вони вже починають мислити і намагаються відповідати українською мовою. Даринко, а ти до дошки виходиш? Буває, що треба і щось написати, і щось показати, так? У вас така дошка з магнітиками. Так, так. У нас є магнітні літери, за допомогою яких ми можемо читати склади. Взагалі, Дар'я Володимирівна хотіла розказати, що у нас є декілька форм. Будь ласка, Дар'я Володимирівна. Ну, у нас є дуже багато форм, з якими ми можемо гратися з дітками. Ми можемо складати склади. Ну, якщо до нас прийшов якийсь гість, він може показати нам будь-яку гру. Наприклад, у нас можуть бути склади ось намальовані на ось таких яблучках. Чи у нас може бути, наприклад, на листочках осінніх, якщо до нас прийшла чарівниця осінь і занесла до нас гарнесенькі осінні листочки. Ще в нас можуть бути чарівні намистинки, також зі складами. Ми з дітками їх читаємо, і так вони можуть складати літерки у склади, їм так легше. А ще в нас є така гра з магнітними літерками. Зараз їй покажу. Ми також складаємо склади. Зараз Юлія Володимирівна з Дашулькою нам покажуть, як ми Ну що, спробуємо? Давай, давайте спочатку ми згадаємо, які літери тут. Яка це літера? Пам'ятаєш, яка це літера? Яка? Ми, правильно. А це яка літера? Іди до мене ближче. Ось так, ставай, ми зараз будемо згадувати. Яка це літера? Оце. О. А це? А. А це? І. А це? О. Давай тепер голосненько, щоб всі почули, будемо складати склади. Давай? Тебе дивляться зараз мама, папа і дітки твої, друзі. Давай, щоб вони почули. Давай друзям покажемо, як ти вже вмієш читати. Давай? Отже, давай. І відразу можна сказати батькам, шановні батьки, для того, щоб краще навчитися читати, можна запам'ятати, що якщо у нас є, ось ми з Дашулі сказали склад му, як же навчитися його читати? Нам треба просто протягнути перший звук до другого. Ми-у. Тягнемо ми і кажемо у. Му. Який склад, Дашуль? Му. Давай далі. Ми-а. Ма. Правильно. Не соромся. Ми-и. Ми. І який склад? Ми. Так, ми. О. Мо. Мо. Ось так ми читаємо склади. Молодець. То ти вже можеш скоро книжечки читати. Так. Тебе є улюблена книжечка? Є. Яка? Райбаліта. Тобі поки мама читає, так? Але скоро ти вже мамі зможеш прочитати всю книжечку. Так? Під кінець року так і станеться. У нас дітки вже читають, і вони, потім навіть вони вже приходять, а я вже прочитав таку книжку. І я кажу, я пишаюся тобою, що ти молодець такий. Молодці. Ну що, я бачу, ще у вас і рибалка є. Є рибалка. Улюблена гра для всіх, так? Так, рибалка – це у нас така гра, яку можна і батьки можуть зробити вдома тут. Буквально нічого складного немає. У нас є вудочка, давайте ми її продемонструємо. Дар'я Володимирівна, ви мені допоможете. Так. Тримай, Дашулі, ти сьогодні. Рибачка Даша. Рибачок. І у нас є ось такі рибки. На рибках написані літери. І зараз наша Дашуля буде ловити літеру. Вона спіймала рибку і називає літеру, яка зображена на нашій рибці. Так, Дашуля, давай. Така проста, але така цікава гра. Так. Це тим самим дітки показують свої знання, які літери вони вже знають. Давай, Дашулі. Вставай, іди. Давай, гарно. На рибалку налови багато рибки. Так, тягни. Тягни. А ну, давай подивимося. Ми цю літеру знаємо, ми вже її вивчили. Яка це літера? О. О, правильно, літера О. Так, а ну давай ще. Так, а ну тягни, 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 тягни. Давай іще казати слово якесь так, на цю літеру. Так, ти мене опередили. Так. Яка це літера? І. На літеру І. Ти ж пам'ятаєш, є слова на літеру І взагалі в українській мові? Які починаються на літеру І? Є чи немає? Немає. Немає. А на літеру О є. Давай придумаємо слово на літеру О. Такий зелений, з пухирцями овоч називається. Хрумкий. Салати його прийшли. О. Огірок. Огірок, правильно. Давай ще одну рибку дістанемо. Смачненько, будемо всіх годувати сьогодні рибкою. Так. Тягни, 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 тягни. Тягни. Ух ти, давай. Знімаємо. Що ж тут? Ой, що це у нас за літера? А ну, яка це у нас літера? Пам'ятаєш? Ми її вчили на минулому уроці.
Н. Н. Літера Н. Давай придумаємо слово на літеру Н. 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 Давай. У Буратіна довгий. Н. Правильно, молодець. Ось так, за прикладом батьки. Давай, що, ще одну хочеш? Ну, давай. Поки Дашуля витягає, хочеться сказати, що ця гра дуже проста і правильно. Дітки активізують свої знання і вони своє мислення розвивають і тим самим розвиваються взагалі як особистість гармонійна. Можна її ускладнювати, додавати різні елементи, букву, на яку починається слово, чи закінчується, чи всередині. Так, пам'ятаєш цю літеру? Ми ще її не вчили, але можливо ти вже її знаєш? Літера К. Знайомся. Ми скоро з нею познайомимося. Давай, придумаємо слово на літеру К. Від бабусі я утік, і від дідуся утік. Колобок. Правильно, колобок, умнічка. Сідай, Дашулі, молодець. Бачите, взагалі дуже легко з дітками навчатись, якщо ви граєтесь. Ну що, ваші настанови педагогічні для батьків і дітлахів. Тож, я розумію, що можна дуже багато ще показувати. Ви дуже багато наочності принесли. Дякую вам. Я думаю, що батьки зараз були... Бабусі ті, які мають в своїх родинах ось таких гарненьких дошкільняток, запам'ятали ці ігри і будуть залюбки з ними гратися. Так. Взагалі, в кінці кожного року ми роздаємо батькам пам'ятки, які потім їм будуть полегшувати роботу, коли вони будуть виконувати домашні завдання. У нас є, наприклад, приклади цих пам'яток. Ось і приклад, пам'ятка про те, про складання звукового аналізу слова, що голосні звуки позначаються кружечком. Пам'ятаєш, Дашуля, як голосні звуки позначаються? Кружечко. Як позначається твердий приголосний? Однорозочком. А м'який? Двома. А голосний ще раз як? Кружечком. Ми виконуємо таку вправу, і дітки запам'ятовують, як позначається той чи інший звук. Також є така в нас пам'ятка про те, як навчитися читати склади, що ми називаємо не алфавітну назву літери, а звук, який вона позначає, для того, щоб діткам потім було зручніше читати склади. Тому що якщо ми скажемо алфавітну назву, наприклад, МА, в них буде утворюватися склад МА. Тому ми кажемо МА, в них краще утворюється звук, склад МА. Так. І ще в нас є така пам'ятка про поділ на склади. В нас є навіть така вправа, як визначити кількість складів у словах. Дашуля, пам'ятаєш? Да. Скільки, а ну давай покажемо всім. Скільки разів опустилося під боріддя, стільки складів у слові. Давай, наприклад, в слові мама скільки складів? Два. Два. Два рази опустилося під боріддя і два молодець, склади. Молодець, Даруся. І ще таке правило, що скільки в слові голосних, стільки і складів. Це ми такі самі основні, ще які нам допомагають в подальшому. У нас ще багато, але самі основні – це такі у нас пам'ятки. І хотілося сказати, перш за все, батькам, що, шановні батьки, розпочинаючи навчання з дитиною, дитини повинен бути гарний настрій завжди. Вона повинна, їй буде тоді цікаво. Завжди кажіть дитині, яка вона, який ти молодець. Завжди її підтримуйте, тому що якщо ми будемо підтримувати діток, їм буде цікавіше, вони будуть уважніші та слухняніші. Любіть своїх діток, тому що вони у вас найкращі. Да, Дашенька? Да. Даша, ну ти зараз взяла участь у нашій програмі. Які в тебе враження? Тобі сподобалося? Так. І ще до нас прийдеш? Так. Ну що ж, дякую тобі. Дай п'яточка. Ти розумна дівчинка, я бажаю тобі успіхів у навчанні. Приходь, вивчай букви, читай гарні книжки і хай тобі буде весело навчатися і цікаво. Дякую вам за дякую. Ось такий цікавий і корисний міні-урок з рідної мови, який ви сьогодні показали в нашій програмі. Я думаю, що ми будемо і далі щось вигадувати подібне, будемо вас запрошувати, тому що ось такі прості, але дуже доречні поради, так необхідні батькам у навчанні їхніх діточок, щоб вони росли розумними і любили читати, любили свою рідну мову. Дякую вам. Дякую вам, що запросили. Будемо співпрацювати. Так.